Ляшко, Радикальна партія. Фракція Радикальної партії, безумовно, підтримає угоду з Індонезією про співпрацю в оборонній сфері. Здавалось би, тепла Індонезія далеко від України, але в питаннях безпеки у нинішньому глобальному світі це немає таких понять «далеко» чи «близько». Є одне поняття – або наш союзник і друг, чи щонайменше не ворог, або ворог, агресор і окупант. І тому ми вітаємо зусилля на поглиблення співпраці в оборонній сфері. Це, по-перше, дасть можливість реалізовувати нашу продукцію оборонного замовлення. Але мене не менше хвилює, а набагато більше хвилює питання – це забезпечення наших військових технікою, обладнанням, засобами захисту. І тому, коли я чую отут деякі колеги-фарисеї, виходять сюди на трибуну, дякують солдатам, які захищають Авдіївку, ви їм не дякуйте, ви їм гроші дайте на зарплату, на танки, на зброю, на бліндажі, на обладнання і на харчування. Ото буде ваша найкраща дяка. А то за фінансування армії не голосують, підіграючи Путіну. Троянські коні московські разом із московськими зозулями. А потім виходять, дякують нашим військовим. Тому завдання наше – максимально мати союзників, підтягувати їх до себе по всьому світу. А то вчора дитячий садок тут розвели на трибуні. Бойкот Німеччині. Ви в пісочниці, це дипломатія така бойкотна. Давайте Польщі бойкот за Бандеру, Німеччині за інтерв'ю, Сполученим Штатам за те, що візу в Ляшка забрали. З ким ми завтра залишимося? Де ми союзників наберемо? Путін тільки аплодуватиме. Тому треба не бойкот, а співпраця з нашими союзниками. Дякуємо, шановний пане Олеже. Будь ласка, від блоку Петра Порошенка Іван.